Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін звернувся до партнерів Сполучених Штатів Америки із закликом передавати Україні більше патріотів, які в них знаходяться. Власне, що сказав Ллойд Остін, що потрібно, аби більше надавали патріотів, аби саме союзники наші мають ці патріоти, і відповідно активні перемовини щодо цього ведуться. Що цікаво, що одразу після цієї заяви з'явилась новина від Ізраїля, що Ізраїль, власне, збирається продати застарілі ЗРК «Петріот» і замінити їх новими. Про це каже The Time of Israel. В Ізраїлі планують вивести в експлуатації кілька зенітних батарей МІМ-104 «Петріот» протягом кількох місяців. Старі системи ППО будуть заміщені на більш досконалі, зокрема такі, як «Параща Давида» та залізний купол ізраїльської розробки. Газета ця пише, наразі не зрозуміло, що станеться з батареями «Петріот», які дуже потрібні, до речі, Україні, яка прагне захистити своє небо від російських ракет. Цілком можливо, що напряму Ізраїль не продасть, це очевидно. Ми пригадуємо про його відносний нейтралітет в україно-російській війні. Але якщо треті країни можуть викупити, знайти кошти для цього, то цілком було б добре отримати ці «Петріот». Нагадаю вам також, що активно зараз до кінця травня, і це каже Шмигаль, Денис Шмигаль, наш прем'єр-міністр України, що мають бути вже поставлені і боєприпаси за ініціативою як Естонії, так і Чехії. Нагадаю вам, ці дві країни в сумарній кількості знайшли орієнтовно 2,5 мільйони снарядів для нашої артилерії. Це більше, ніж за 2,5 роки фактично нам надали наші партнери Сполучені Штати Америки. Ну і хочу згадати про кордон з Польщею, тому що от зараз розблоковують пункти пропуску. Вже є офіційне повідомлення від того ж таки прем'єр-міністра нашого, що за тиждень український бюджет збагатився, отримав 2,5 мільярди гривень за рахунок того, що кордони розблоковані. Чому так трапилося? Вірніше, добре, що так трапилося, але про причини і чому цього не можна було раніше зробити. Давайте поговоримо з виконавчим директором економічного дискусійного клубу. З нами на зв'язку Олег Пензен. Пане Олеже, вітаю, слава Україні. Героям слава, я вас радий бачити. Пане Олеже, неодноразово ми з вами згадували, говорили причини блокування, що насправді Україна там мало задіяна в тих вимогах, які хочуть поляки. Так що ж помінялося? Чому зараз почали розблоковувати, а раніше блокували? Чи якісь вимоги сільськогосподарського сектору Польщі були задоволені? Тобто, що помінялося? Шантажу вдався. Дивіться, по-перше, Європейська комісія прийняла рішення, що за порушення зеленого курсу штрафувати до 27-го року не будуть. Раз. Ідучи назустріч дуже потужній польській позиції, було прийнято рішення, що фермерські господарства до 10 гектарів землі на предмет забезпечення зеленого курсу навіть перевіряти не будуть. А якщо врахувати, що 80% всіх фермерських господарств в Польщі – це до 10 гектарів, а там є достатньо великий масив, порядку 30% фермерських господарств, які взагалі мають 6 гектарів. Для прикладу, українське фермерське господарство середнє – це 89 гектарів. То поляки досягли того, що вони хотіли. Вони хотіли, щоб зелений курс її не стосувався зовсім, а тих, що стосується, жодним чином не перевіряли і не штрафували.